Починається захід з виступу школярів та нагородження малечі за перемогу в конкурсі малюнків. Вони про безпеку на дорогах. Після діти розходяться по локаціях. Ось тут кінологи показують школярам майстер-клас дресирування. Також розповідають про нюанси роботи зі службовими собаками. А діти, в свою чергу, діляться думками про те, яким має бути справжній поліцейський. Наверное, чесним і таким, не знаю, справедливим, щоб він... Если осуждает кого-то, чтобы это было правильно и не только по его мнению, а по мнению всего народа. На іншій локації патрульні розповідають про свою роботу. Також діти могли посидіти у патрульній машині та командували у гучномовець. А копи подарували дітям книжки. Там всі можливі якраз ворди, сканворди, зв'язані з правилами дорожнього движення, також стихи, загадки і так далі. Багато діток мають бажання в дальнейшем поступати в спеціалізовані вузи системи МВД. Ну, дай Бог, щоб їхнє бажання, їхній вибір відповідав тим можливостям і позову серця. Наприкінці заходу виступив спецпідрозділ «КОРД». Поліцейські показали свої вміння і навички, як протистояти злочинцям, захищати громадян від нападу та затримувати правопорушників.